калинівському Ягуарі знову втрати. Двоє його бійців, 35-річний Валентин Білошкурський та 29-річний Віктор Ліпський, загинули у Слов'янську. В тому гелікоптері, що збили вчора сепаратисти. Вінничанина Валентина Білошкурського поховають завтра на центральному міському кладовищі. А сьогодні пам'ять військових, які загинули на сході країни, вшанували депутати міської ради. Хвилиною мовчання розпочалась чергова сесія міськради. Так депутати вшанували пам'ять 12 загиблих під Слов'янськом військових. Їхній вертоліт 29 травня збили сепаратисти. Серед вбитих – двоє бійців Вінницького Ягуару. У відповідь на дії терористів силами АТО було здійснено артилерійський та авіаційний обстріл території, з якої вівся вогонь. У результаті група злочинців, причетних до обстрілу, була знищена. Але в цьому гелікоптері було двоє вінничан. Це прапорщик Валентин Васильович Білошкурський, житель міста Вінниці, і прапорщик Віктор Володимирович Ліпський, житель Калинівського району. Всі витрати по похованню вінничанина Валентина Білошкурського міська рада взяла на себе. До того ж, депутати підтримали рішення про надання матеріальної допомоги пораненим учасникам антитерористичної операції, а також родинам загиблих у ній військових. Розмір матеріальної допомоги встановлений в сумі 29,5 тисяч гривень. В разі загибелі військовослужбовця сім'ї надається матеріальна допомога в сумі 119,8 тисяч гривень. Голосували депутати і за перейменування вулиці Іванова. Тамтешні мешканці попросили назвати її на честь Героя Небесної Сотні Максима Шимка. Це така ініціатива, я би сказав, громадськості в першу чергу. І, звичайно, ми повинні піти на зустріч цій ініціативі. І, а якщо говорити взагалі про самого Максима, ми всі знаємо, що він досить був активною людиною і патріотом був, і тому ми не можемо залишити це питання поза увагою. Для зміни назви вулиці потрібно немало часу, але, як запевняють в мерії, її мешканцям процес не дошкулятиме. Змінювати адресу в документах можна буде поступово. Ім'я Максима Шимка вулиця носитиме вже у вересні. Ірина Дідух, Віталій Білоконь, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».